Святковий концерт, кульки на вольєрі, кілограми кавунів та фрукти. Так святкує свій 41-й день народження легенда одеського зоопарку слониха Венді. Більш ніж 100 відвідувачів прийшли привітати іменинницю. Конечно же, здоровье. Хотелось бы пару ей пожелать, потому что ей очень скучно. Она тосковала во время карантина. Насколько мы знаем, ее даже развлекали всяческими музыкальными представлениями. Слонихе Венди, в ее день рождения я бы пожелала, чтобы долго-долго ее родители, которые ее здесь держат, обеспечивают и заботятся, подольше были и оставались ее родители. Індія – батьківщина Венді, але з 3 років вона живе на березі Чорного моря. Свою популярність слониха здобула після того, як народила в зоопарку 3 дитинчат. Це велика рідкість. Працівники зоопарку розповідають, що самі по собі слони – дуже контактні та соціалізовані тварини. Саме тому зараз адміністрація зоопарку активно шукає пару для слонихи та сподіваються на нових нащадків. Проте для цього потрібно перебудувати вольєр, враховуючи сучасні норми. За таких умов іноземні колеги готові передати одеському зоопарку слона.